Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Вітаю всіх, звати мене Микола Полосін. Це четвери, це традиційно кіно Київ -вікенд», програма, у якій ми говоримо про кіно у різних його проявах. І говоримо із кінопрофі. Я їх називаю кінопрофі, кіноексперту у кіноіндустрії. Власне сьогодні в нас голова українського оскарівського комітету Алік Шпилюк. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну, вже напередодні буде скоро цими вихідними в ніч на понеділок вручатися найпрестижніша так церемонія в світі Оскар. Також із року в рік наші українські фільми претендують, а точніше висуваються на неї. І ви, як голова комітету, хочемо з вами поговорити, як все це відбувається взагалі. Почнемо з того, що як формується ваш комітет, так хто входить і як обирається він. Ну, В історії Українського оскорбського комітету було декілька етапів. ну, Не хочу зараз розповідати, як це було раніше, а розповім, як це відбувається зараз. І мені здається, що це найдемократичніший з усіх можливих способів формування так. комітету. Він існує під егідою трьох організацій: це Національна спілка кінематографістів України, Державне агентство України з питань кіно. І е, Асоціація продюсерів України. Вони 6 чи 7 років тому на тому ага. підписали меморандум, і на основі цього меморандуму власне і працює Український Оскарівський комітет. Так а, з е, в цьому меморандумі зазначено, і це була власне, ініціатива з із середини, так би мовити, кіноспільноти, спромувався так званий громадський комітет. Українського оскарівського комітету до нього увійшли. Він переглядається кожні три роки, ага. так само як власне вибирається з склад Українського Оскарівського комітету. І цей громадський комітет він формується з людей, які є або членами Європейської кіноакадемії так. по членами американської кіноакадемії, на жаль, поки що в нас е, небагато таких. Скажіть а є, а є одразу питання. А, є хтось із в нас, представників, в нас була Кіра Муратова. На жаль, вона пішла з життя ага. і в нас є Анатолій Кокуш, який отримав е, так званий технічний оскар за свої винаходи, і він формально є. Представником американської Не, представником, членам Американської кіноакадемії. Ого, нічого так собі, клас. Члени Американської так. кіноакадемії, члени Європейської кіноакадемії, їх вже багато в так. Україні, їх клас, більше п'ятдесяти, члени Міжнародної федерації кінопреси фіпресі, так. їх теж близько тридцяти, а також кінематографісти, які отримували призи на фестивалю класу А. Або бра режисери, які брали участь у фестивалях класу А, Це ага. найбільші фестивалі світу, такі як Каннський, Венеційський, так, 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 Берлінський, ну і таке інше, і ось е, ця оця група людей. Тобто, це люди, які розуміються на тому, що відбувається в світовому кінематографі, саме через те вони або брали участь у фестивалях, mm -hmm. або є членами е, міжнародних європейських чи американських чи світових організацій. Ну, це, люди... це, да, це величезна купа да, із всіх цих організацій, так. і формується якась кількість е, у вашій організації. Е, в це, це називається громадська рада. Так. Вона складається 100 з чимось, здається, якщо я не помиляюсь, людей. І ось один раз на три роки серед оцих членів громадської ради вони самі за своїх колег. Членів <голосую> ради голосують. Ага. І ті люди, члени громадської так, ради, так. які набрали найбільше голосів всередині, так би мовити, цієї да. ради, вони формують. Е... Боже, яка цікава, то вся да, складна вони, схема. Тобто, це, ага. так би мовити, професіонали, яких підтримують самі професіонали. Тобто, це не якісь б, з, з боку якийсь з, з, не, не звід, не, невідомо звідки, а це самі. Члени, так би мовити, учасники кінопроцесу, так і вони так. власне і вибирають так. найбільш поважних, ага. яким вони довіряють, що вони будуть обирати претендента від України. Ось останнього разу такі вибори відбулися 2019 року. Угу. року і було вибрано Український Оскарівський комітет, який складається з 16 Person. Ага, оце у вас так. дуже сильний відбір. такий, і 16 так, залишається так, Слухайте. Тільки 16 Залишається і каденція цього комітету за правилами три роки. Тобто, цей рік, в кінці року, угу. коли будуть висуватися вже претенденти на наступний церемонію Оскара. Після цього цей комітет складе свої повноваження, так і відбудеться знов. Знову це, Черкові, цей великий да, вибори да, ага, ага, і знову Ось власне, хто Клад. хто вибирає? А ви головний над цими 16 Чи ви з, у списку 16 і ви головуєте? Да? Е, Чи важка тут справа? Нав таки, ага. згідно з регламентом, ага. та людина, яка отримує більшість голосів, вона автоматично стає. Головою. Так, а ви, а ви, Алік, ви подавались від кого? Давайте от я є, так би мовити, представляю дві організації. Так, я так. є членом Європейської кіноакадемії ага. і я є членом Міжнародної федерації кінопреси Фіпресі. Ой, клас! Тобто, ви, Там... типу, можна від двох подавати? Алікс Полюк звідти, Алікс Полюк звідти? Це не подача, це просто люди, які є членами цих. Асоціації, організації то Ось. ви найбільше балів набрали і стали головою цієї каденції. Перепрошую, так сталося. Я нічого не можу. Добре, зробити. добре дуже, алі дуже вдячний а? своїм колегам за таку високу довіру. Ну мені здається, взагалі в команді будь-чим люди займаються, в команді важлива взаємопідтримка і підтримка голови. Да? Бо, як то кажуть, все йде з голови і ідеї, і креатив. <рес> так. Добре, щодо того, як от ви збираєтесь, я розумію. Зараз локдаун, карантин, напевно, деякі. Напевно, точно він вніс корективи. Якщо так, як часто ви збираєтесь, що обговорюєте у команді у комітеті? Да? І які питання, власне, найгарячіші ну, насправді комітет збирається найголовніша його функція це відібрати а, претендента від України. В категорії найкращий міжнародний фільм. Зараз давайте категорія... про це й поговоримо. Да, так <рес> зараз так називається ця категорія. Раніше це називалося найкращий фільм іноземною мовою. Uh -huh. Зараз це найкращий міжнародний фільм. Ну і власне це коли розпочинається процес відбору, тоді власне збирається комітет, затверджує регламент так. проведення цього конкурсу, і потім збирає заявки. І на своєму найголовнішому засіданні розглядає ці заявки, обговорює ці заявки, і потім таємним голосуванням е, вибирає так би мовити, переможця. Ага, ну це один тур відбору. Чи один всі один. всі, хто захотів? Є певні умови, да, на яких картина може фільм може податись так, вам ці, спочатку? Так, Безумовно, ці умови вони е, сформульовані в. Умовах американської кіноакадемії, там все дуже чітко прописано. Ці умови трошки змінюються кожного року. Цього року були деякі корективи, пов'язані з пандемією так, так, так. і таке інше дуже багато нюансів. Але ці умови вони абсолютно чіткі. І найголовніше в них те, що е, основна маса творчих кадрів в фільмі угу. має бути з країни. Яка подає, так. мова фільму має бути не англійська, діалоги і так далі. Так, ага. діалоги. Знов таки більшість в більшості свої, тому що може бути якийсь. Ну, да, і найголовніше, що фільм мав бути в прокаті України в даному випадку країни виробництва протягом тижня. Мінімум. мінімум, мінімум. Тобто mm -hmm. це фільм, який переглянули люди в цьому сенс. Тобто, умовно, що його не відзняли і одразу вам подал а що він вийшов в прокат. То тобто це, це насправді фільм, призначений для масового глядача, який демонструвався в кінотеатрах. Ага. Зараз є невеличкі е, е, пом'якшення да, так... приводу mm -hmm. через пандемію. Там можна вже щоб. Він планувався для показу, але не, не, не зміг бути показаний через локдаун, скажімо, так. Ну або а... здається, там на платформах він може бути або, так онлайн. Або він міг бути запланований для кінотеатрів, але через пандемію був показаний на платформі. Угу. Ну, тобто там є пом'якшення, але головна ідея полягає в тому, що фільм мав бути публічно презентований. Угу. Угу, і угу. протягом, як мінімум, тижня його дивились, мали змогу люди піти так. і побачити. Тобто, окей, три такі да найважливіші умови від академії Оскар, американської мова ж, мова країна, команда, команда країна виробництва. Да, ну, так кінопрофіс цієї країни, від якої так. висувається, і показ в комерційній. Кі кіномереж ага, щоб вийшов прокат. Окей, а, Ось, по так? подались. Давайте так на, на прикладі 20-го року подавались так. земля блакитна, ніби Апельсин, Атлантида і мої думки тихі. Так абсолютно а, подались. Вони вам сказали три претенденти. Ви такі, ага, зібрались да Алікс Пилюк каже, так, колеги. Давайте з цих трьох обирати. Хто всі, всі члени як комітету ага. передивились. Кожен передивився особисто, так. кожен з трьох фільмів. Потім, коли ми зібралися, ми почали по, по черзі один за одним обговорювати. Кожен членів комітету міг сказати, що він думає, які з його точки зору є вади чи навпаки, позитивні боки. І після цього публічного обговорення, ну тобто відкритого, після цього вже всі почули думки одне одного. Всі висказали свої думки. Так, так. І після цього таємним голосуванням, кожен членів комітету за записує, який саме фільм він хотів би висунути. Один. Один з трьох. Віддається, це е, спеціальні рахувальні комісії, яка складається з представників отох. Тих трьох організацій засновників Так, так. співки кіматографістів, ага. Держкіно і Асоціації продюсерів. І ця рахувальна комісія, вона підраховує, складає протокол от, по тому, скільки голосів було подано за той чи інший фільм. І після того, як е, відбувається підрахунок голосів, ще є е, можливість е, отримати додаткові бали. Угу. А додаткові бали. Е, Є можливість отримати максимум три додаткових бали. Так. Один бал за участь фільму у фестивалі класу А. Так, я так... Другий бал за перемогу в фестивалі класу А, тільки, тобто він не тільки брав участь, а ще і переміг. І третє, що про нього з'явилися статті в фахових міжнародних кінематографічних виданнях Variety, «The Hollywood Reporter», «Screen International», «IndieWire». про що це каже? Це зна якщо з'явилася стаття про фільм, це значить, що професіонали в цьому світі змогли до про нього дізнатись почули вже, почули про цей тому фільм. В тому числі і члени американської академії, які потім будуть голосувати. Тобто, якщо про фільм вже написав який... якесь видання, угу. то йому дається більше шансів 100%. 100%. Ось, ось Клас. таким чином підраховується все. Ну ось результат, ми знаємо да. Ну а, власне, Атлантида. Атлантида. Атлантида цього року праців була висунута так на 93 ю кінопремію Оскар. Так, а, вона ми висуваємо Україну а, на Оскар. Далі вона одразу потрапляє до лонг-листу. Чи перед тим як потрапити до лонг-листу, ще академія американська відбирає? Так. Оце ці... спочатку формується з... Блін, спортсінь. Спочатку формується ага. список е, фільмів, які подані від кожної з країн. Так, окей. Ну, тобто, це, це вже рішення країни, подавати чи не подавати. Так? Е, з цього списку американська кіноакадемія кожен фільм перевіряє на відповідність своїм технічним і е, творчим умовам. Ага. Тому що, крім творчих умов, про які я сказав, є ще технічні, він має бути. Записаний в спеціальному, спеціальним звуком, має бути надана відповідна кількість копій для перегляду американськими кіноакадеміями. Ну тобто там є певна uh -huh, кількість uh -huh, uh -huh. технічних параметрів. І ось ті фільми з цього з, з усіх, що були подані з усіх країн, ті, що відповідають технічним параметрам, вони і формують так званий лонг-ліст чи довгий список. Ага, тобто, але країна може подати один фільм, чи для кожної країни ще якісь так, ні, критерії так, так, по один, кількості тільки один. один і ось в на цьому так, етапі так, були претензії до деяких країн. Не пам'ятаю, точно здається, до Аргентини, ага. і вони останню мить після того, як Американська кіноакадемія повідомила, що вони не проходять якийсь параметр технічний, так вони висунули інший фільм. Ага, тобто країна може... Але якщо ми кажемо, наприклад, там номінація найкращий міжнародний фільм, да, в якому ми висуваємось, то це від кожної країни один фільм, один тільки один. Ага, хорошо. І потім вже сформований лонг-лист. Далі вже справа далі, за американськими. Далі, а ми, да, у них там своя процедура, там є виконавчий <laughs> да, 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 виконавчий комітет оцієї ага. секції, і вони формують якісь там журі, які переглядають по декілька фільмів, і потім. Да, ну, там вже йде довгий лист, потім шорт ліст і потім тільки аж номінація. І і номінація. Шорт-лісту, так, вони але хотів да, спитати: Земля-Блакитна, ніби Апельсин, вона ж якби не була претендентом, але потрапила до лонг-листу у номінацію Найкращий документальний. Це Сам, як так. окремо поясніть. А, значить, в, в категорії найкращий документальний фільм. Діють свої власні правила. Вони жодного стосунку не мають до правил найкращого міжнародного фільму. А тобто, ще по категоріям є якісь. В кожній категорії є свої в Давайте так коротко. По документальному слухати. Мені вже така, знаєте, власна інфа. Дуже цікаво. По документальному є найголовніше це список фестивалів. Тому що зрозуміло, що документальні фільми вони мають обмежений прокат. Тому ставити до них е, умову, щоб вони були десь в прокаті, угу. показані. Але вони, як правило, демонструються на кінофестивалях. І є в американській кіноакадемії список фестивалів, участь в яких і призи в яких автоматично дають право фільму е, претендувати в цій категорії. Що стосується фільму Ірини Цілик, так. вона пройшла туди по двом параметрам: вона брала участь і перемогла, отримала приз на фестивалі Санденс Сполучених Штатів, і він є фестивалем, який дає таку можливість. Ага. І вона брала участь у фестивалі Берліналі в Берліні, так. який теж участь в цьому фестивалі, дає право претендувати таким чином. Нічого вона з, з, з двох боків. Увійшла у довгий список. навіть не будучи претендентом від України, вона змогла потрапити завдяки тим, що вона виконала а, певні саме критерії, саме і так, так ви кажете, у кожній номінації там за звук, за пісню, так, за так є певні критерії. Абсолютно. Клас слухайте, там, ось, ви, ось ви такі, просто отак витали... 100 сто правил американської Вау. Так, у нас буквально ще трохи часу залишається. Скажіть, в нас до речі, в нас є кілька питань від наших підписників. Коли я запрошую кінопрофі в студію кіно Києва, то ми. Робимо анонс, і люди питають щось у кінопрофі. Є також кілька питань, я їх зараз вам поставлю. А перед тим хотів би запитати, як взагалі ви бачите так, можливо, ви якісь а, бачите перспективи, і ваша команда в українському кіно в плані визнання світом і Європою. Українського кіно Українського кіно так ну ви розумієте, бо воно визнане. призи на міжнародних фестивалях на найпрестижніших на венеційському, на Берлінському, угу. на Санденці. Тому ж це і є визнання. Те, що вони поки що не, не можуть пробитися, скажімо, в номінацію mm, на, да. на Оскар чи там іншу. Хоча б. Хоча б там золотий глобус. Хоча б на Оскар. Ну, Давайте так. Ви розумієте, це ми ж не одні. Україна ж не єдина. Там 90 з чимось країн подається. Ну я вибирають 5, скажімо, номінантів. Тому це. Це така конкуренція. Дуже див... скажімо, от зараз, якщо подивитися на п'ятірку номінантів в категорії найкращий міжнародний фільм, е, я не хочу ні, ні, жодних критики наводити. Але е, ну, як мінімум, один фільм там, як на мене, абсолютно зайвий. Я ага. не хочу казати, який. Ага, ну тобто, ага. і зрозуміло, чому він потрапив, тому що це. Кон'юнктура, політична, соціальна таке інше, таке інше. є такий да момент навіть в кіно, в кіноіндустрії. Угу. На жаль, угу. на жаль. Угу. А, а, а наш фільм Атлантида він вишуканий, він ар артистичний, він артхаузний, він не розрахований на масового глядача, а на глядача, який готовий сприймати складні речі. Він стосується якихось політичних подій. Які у світі не всім відомі, будемо відверті, угу. вони не всім відомі угу. те, що відбувається в Україні, не всі розуміють. Тому ну, важко, важко. Але я, я, я впевнений, що колись ми пройдемо. Візьмемо. візьмемо візьмемо, клас. Так, ну і від підписників також питання, буквально у форматі Бліцу. О, до речі, питання: за кого ви вболіваєте на Оскарі? Є у вас фаворити на цьогорічному Оскарі? В, фільми? В якій категорії? А, ну, хоча б кілька назвіть, якщо у вас багато. Ви розумієте, для мене казати про фаворити, що мені подобається, ні, нікого не цікавить. Ні, ну ви ж їсть. Це це, скажімо так, поза вашим фахом, просто як Алік Шпилюк, кіноглядач. От, кого ви бачите фаворитом? Хай найкращий фільм, да? наприклад. Кого я бачу фаворитом? Чи... Який мені подобається? Вам, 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 особисто вам. Мені особисто да, який та, подобається. Та. Мені особисто подобається ще по одній. Ще Танція. по одній, так. так. Але так. я абсолютно впевнений, що Оскара отримає земля кочівник. Земля кочинників. Хорошо, ваш улюблений фільм з Оскаром. Можете згадати? Мультфільм, я перепрошую, мультфільм. Мультфільм з да. Оскаром? Так, так, так. Як у вас з мультфільмами частенько? Є час подивитися. Да, за... Я взагалі ще й на фестивалі Крок, програмний директор, тому я перепрошую, я анімацію з 93-го року професійно переглядаю. А добре, а щодо оскароносних мультфільмів можливо. Ви розумієте, мені не дуже подобається їх, як правило, отримують американські, угу. диснеївські угу. чи піксарівські фільми. Я більше, більше люблю європейську артистичну анімацію. Угу, більше і, і цього року я розумію, що знов таки душа от. Отримає, але в мене є інші фаворити, так би мовити, мої улюблені. так, так звичайно, це ну, може бути таке. Окей, окей, власне, і на завершення, хто б з українських фільмів міг би претендувати на Оскар на вашу думку? На вашу думку, от нам так і пишуть. Хто б ну, наприклад, із останніх так кількох претендентів. Останніх років я маю на увазі, ну, насправді на е, е, рішення Оскарівського комітету вони відомі. Угу. З моєї точки зору е, саме ці фільми, які ну, ми висували, люди побачать по цю ідею і могли претендувати. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Алікс Плюк був сьогодні з нами, голова Українського Оскарівського комітету. Люди, хто побачить цей е, youtube ефір, і також радіо ефір на Київ.ФМ, ФМ, тоді знаєте більше. я особисто сьогодні дуже Багато дізнався про роботу українського оскрівського комітету і, взагалі, американської кіноакадемії. Супер потужна справа. Ну і ви бачите, що в принципі, як сказав Алік, є багато перспектив у українському кіно, і будемо тримати кулачки, щоб зовсім скоро тримати у руках Шолік. Оскара точно. Я дякую вам, кілька слів, і будемо завершити нашу програму. Я вам дуже вдячний і хочу нагадати, що є не тільки американська кіноакадемія, є ще українська кіноакадемія. І ось завтра розпочнеться вже голосування 23 квітня за переможців української кіноакадемії, які 12 червня отримують кожен свою золоту дзигу. Чекаємо на українських переможців. Звати мене Микола Полосін. Це програма кінокиїв Вукенд. Що Щотижня говоримо про кінопрофі. Про що про кіно, яке робить наше життя цікавіше. Та дивовижнішим і ще й ці фільми отримують потужні крутезні нагороди. Побачимось вже наступного тижня. Пака. Кіно Київ, тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосів в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ ЕФЕМ.